Рош Хашана – це початок року, голова року. Рош – це голова, Хашана – рік. Колись євреї були так само, як всі народи світу, були землеробами. Вони були землеробами і, скажімо, це підсумок, це свято підсумку року. Ну і оскільки вже нічого не виросте, тому що зима близько, то треба посвяткувати. Роботи нема, так як у всіх народів в Україні, скажімо, святкують обжинки. Починається, скажімо, ці 10 днів з першого Тішрея, тобто дата відносно церковного календаря біжуча, тому, скажімо, не завжди 1 вересня співпадає з першим Рош Хашана. До 10-го Тішрея продовжуються так звані дні тремтіння. Чому? Тому що в Рош Хашана починається суд над людиною. Якщо в людини було більше добрих справ і менше, скажімо, злих, то людина ця пристойна, і тоді суд записує на майбутній рік, на наступний рік людину в число тих, хто буде жити в новому році. Традиція говорить, що той, хто виконав три умови, тобто розкаявся, тобто зробив тшуву, зробив справи милосердя, І добре молився тих 10 днів, він може виправдатися перед Господом Богом. І говориться, що людина, яка була грішною і розкаялася, стоїть перед престолом Господа Бога значно вище, ніж та людина, котра була ціле життя праведною і ніколи не грішила. І 10 днів ми бажаємо один одному доброго і хорошого вироку від суду. Найголовніше, що на столі лежить не довгаста плетенка, а плетенка, яка зроблена кільцем. Кільцем вона зроблена як рік круглий. Нема на столі солі, тому що, скажімо, хліб мочають в мед. Значить, прийнято їсти яблука з медом. Ну і головне, на столі обов'язково має бути риба. Чому? Тому що основне побажання, воно взято з Тори, коли Мойсей бажав народу Ізраїлю, щоб видно, що ви були головою, а не хвостом. Підходить Йом-Кіпур. Йом-Кіпур, котрий називають судний день, але це не судний день. Кіпур – це викуплення. Тоді Господь з крісла судді пересідає в крісло адвоката, в крісло захисника. І, скажімо, позицію звинувачення займає Сатан. І Господь захищає нас, Він захищає нас, своїх дітей. І якщо Сатані не вдається довести, що ця людина негідна захисту Господа, значить, що ця людина отримує добрий запис в книзі життя, то Господь ставить печатку. І тому ми кажемо «гмарха тіма това», тобто і добрі, хороші печатки в книзі життя.